канцелярские наборы, рюкзаки. А сьогодні трошки дісталося речей. Дякуємо за таку допомогу, бо вона нам дуже важлива в цей час, тому що, як ви знаєте, наша територія була окупована до вчорашнього дня. Дякую, що наші хлопці Херсон визволили. Це було дуже страшно. Сиділа в підвалі всі ці дні. В мою хату при мені попав в угол моєї хати снаряд. Кусок хати розірваний. Повертатися зараз мені ніколи. Я дуже благодарна Львову людям, які діла. Я приїхала до Львова, паспорт, код і телефон. Мене зовсім нічого не було. В Карітас Львів я отримувала допомогу і продуктову, і там гігієну мені давала. Сьогодні я отримувала в речі. Дуже гарна організація. Спасибі всім людям, які нам допомагають. Карітас Львів.